Нет домашнему насилию. Под таким лозунгом прошла акция под стенами Верховной Рады Украины. Люди требовали от нардепов ратифицировать Стамбульскую конвенцию. Документ защищает права женщин и детей, страдающих от домашнего насилия. Это Людмила. Она медик. Пришла на акцию, потому что часто сталкивается с последствиями домашнего насилия на работе. Я рахую, що в Україні достатньо і так насильства, і кожна людина хоче в своєму будинку бути захищеною. Я знаю дуже багато випадків, тому що я медик, і за час моєї роботи було дуже багато випадків сімейного насильства, коли привозили дітей з поламаними руками, ногами, тому що п'яний батько вирішив так виховати свою дитину. На меня уберите пенсию. Убирай сама. Я не буду, убери ты. Ты что делаешь? По меньшей мере 130 тысяч украинских граждан страдают от домашнего насилия. Такие данные в 2016 году опубликовала национальная полиция. На даний момент сотні тисяч жінок і дітей залишаються без будь-якого захисту зі сторони держави від домашнього насильства. Стамбульська конвенція – це єдиний спосіб захисту. Народные избранники начали рассмотрение проекта закона о ратификации конвенции еще в прошлом году. Сейчас он в Комитете по иностранным делам. На жаль, на сьогодні відбувається така ситуація, що закон про ратифікацію цієї конвенції, як нам нещодавно стало відомо, не лише не ухвалили цей закон, але й відправили на доопрацювання, що в принципі є абсолютно неприйнятним. Тому що це простий закон, його мета дуже логічна, дуже проста і дуже правильна. Приймемо рішення, щоб кожна українська жінка була захищена від будь-якого випадку домашнього насильства. К активистам из Рады никто не вышел. Диана Матвеев, Катерина Буцхрикидзе, Заман, АТР.